Металобрухт? Ні. Запчастини до автомобіля? Не зовсім. Ось це може стати деталлю до майбутньої скульптури. Справжній залізний кінь в Сполучених Штатах Америки, посіпаки в Таїланді, пегас в Ірані і символ Закарпаття в Ужгороді. Мистецтво не має кордонів і сталих канонів. Сучасне трактування слова «ремесло» є дуже невизначеним. І сьогодні здивувати суспільство своїми витворами стає дедалі важче. Але попри це, митці не втрачають ентузіазму і вигадують невигадувані, а подекуди справді божевільні речі. Саме до такої команди креативних майстрів «Ранок на Тисі» і завітав. Команда, яка з більш ніж 2000 запчастин створила справжнього карпатського велета, єдиного і найзалізнішого у своєму роді. Ця незвичайна скульптура знаходиться, не повірите, в одній з ужгородських автомайстерень. Про ідею створення та процес її втілення нам розповів Іван Яцола, власник даного підприємства та автор ідеї. У мене був проєкт відвіддя такого, як у місті, розставлені в місті от, із бетона. Я хотів його розкрасити, там, комбінзон, кепочку, ключ, йому там зробити з нього як слесаря. А потім зробив я паркан із запчастин, і тоді прийшла ідея зробити із деталей. Хлопці навіть спеціально розібрали справний двигун, аби отримати потрібний елемент. Варто зазначити, що кожна з деталей зберегла свій первісний вигляд. Це і є родзинкою клишоногого. А матеріалізувати ідею пану Івану допоміг не просто його товариш, а відомий скульптор Василь Олашин. Так, спочатку як ідея, це ж мало бути прикинуто, як він має бути, яка поза, що в руках держати. Ну, спочатку зробили такий невеличкий ескіз на листку бумазі, потім зробили з катанками така проволока 0,5 мм каркас такий наружний, чисто візуальний, щоб по масштабу можна було прикинути, як він на вулиці. У природі воно дивиться, да? Ну, масштаб. Ну, після того ми вже затягли його в ангар, зробили таку основну трубу, на що якби як вішається, як шкарлупою обтягувалися з деталей. Ми назбирали спочатку дуже багато матеріалу, що то на руки, то на пальці, то на ноги, то на голову. А коли почали ліпити, воно виходило, що вже відпадало, не треба, бралося друге. Розумієте? Много, поки ми дійшли до кінця, дуже много помінялося, що переіграли ми запчасті. Ну, хотілося, щоб не повторялися, бо можна було одних і тих вже наставити, не було б не цікаво. Але що ж за команда без третього? Ним став кваліфікований автослюсар, так як його охрестили колеги, арт-помічник Андрій Гацош. Хлопець, котрий з закритими очима, ба навіть посеред ночі, може розібрати карбюратор і не тільки. Робота була досить, як би сказати, легко. Тобто, як з першої деталі, отак, 4 ці місяці прилетіли просто дуже швидко. Всі разом. Ну, єдине, що моя зборочна робота як слюсаря, а так і деталі в місті підбирали, також в місті їх шукали. По-перше, тут такі деталі зварювалися, які взагалі рахуються, не варяться. Це алюміній, чугун, вони рахуються, якщо вони погано зварюються. Вони варяться спеціальними сварками і т.д. і т.п. Було досить цікаво це збирати, завдяки деяким хитростям. Ви бачите результат, вийшло міцний такий двіжок. Ця скульптура нагадує тварину не лише масштабами, а й біологічними параметрами. Митці спроєктували його таким чином, що навіть звичайний перехожий не може не помітити шлунок, легені, м'язи та інші частини тіла живого аналога. Спілкуючись з нами, автори відкрили нам сенсаційну новину. Зовсім скоро поряд з ведмедем виростять справжню залізну красуню – ялинку, яка стане вдалим доповненням до даного витвору. Окрім того, що ця команда може похизуватися твариною з запчастин та іншими креативними ідеями, в їхньому арсеналі є ще й інші цікаві витвори із деталей. Це собака, який харчується гвинтами, і дуже практична річ – мангал на колесах. Відкриття робляться тоді, коли всі думають, що цього бути не може. Але одна людина цього не знає. Цей вислів Ейнштейна своїм прикладом підкріпила і ця команда – люди, які вміють дивувати і творити. 2000 запчастин, 800 кілограмів ваги, понад 2 метри зросту. Ось він, справжній закарпатський трансформер.